Тестування цієї шпаклівки продовжується. Це в мене шпаклівка Stabil Unicat, шпаклівка полімерна гіпсова. І що хотіла сказати по шліфовці, що я замітив для себе, що її краще не залишати на тиждень, тому що вона стає така, як граніт просто, її не можна вгризти. І я зробив таку помилку, прийшовши через тиждень, попробував 220-ку, і вона взагалі не хоче шліфуватися. Ну, шліфується, але буквально там пару метрів. Зарядив 180-ку, теж ні в какую, забивається і вже потім лиже стіну. Вот. І далі заряджаю я 120-ку і вже пішла робота побистріше. Так що не залишайте її надовго, краще шліфувати там через 1-2 дня, а лучше на третій, щоб вона ще була така більш податлива і її можна було шліфувати. Бо зараз вона така, як примерно полімер-фініш від Knauf. Жорстка, як, каменюка. В принципі, доволен, але лучше не залишати її надовго.